Вітаю! Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Більше тисячі ляльок, зроблених власноруч, над такою колекцією Тамара Примак працювала понад 40 років. Частину ляльок жінка подарувала, іншу віддала у виставки та музеї. Про хобі, яке стало справою життя, жінка розповіла нашим кореспондентам. Було хобі, я говорю, почалося з того, як мені подарували того гномика такого, що такий. Така кулька на ножках тоненьких в рисочку. Такий смішний був. Сподобалося мені, я його роздивилася і почала, значить, цікавитися, доставати викрійки, щось сама придумувати. В 1984 році я перейшла на роботу в Центр творчості дітей і молоді. От з 84-го року я веду гурток «Український сувенір». Це на основі пляшки. Бачите, обтягується трикотажем, донця пришивається, потім, значить, робиться отакі ручки, протягую. Да? А тут натягую трикотаж, рожевий купляю, да? Тут дротика протягаю, роблю їй бюстик, так? А потім робимо одяг. Ну, от українська, україночка така, вона в такому із фартушком, і купляла я колись таку тканину схожу на декоративну тканину українську народну, і вишивка тут використана. А скажіть, будь ласка, як зробити ляльку чоловіка? Шаровари можна зробити запросто. От. А брюки, от я так вже таку лінію роблю тут. Тут, щоб він стояв добре, щоб він стрункий був. Зараз я працюю над чорно-білою колекцією. Ось вони тут. Я вишукала в себе все, що є біле, що чорне. 14 ляльок у мене вже є. Я коли починаю робити, намагаюся різноманітні, щоб вони були, да? Так, ну коли це обличчя, треба вишивати. Це намалювати? Так, важко. А вишити все це нитками, да, то воно ще важче. Весь час приходиться вдосконалюватися, воно підказує само. Я ляльки не продаю ніколи, жодної іграшки я ніколи не продавала. Загальне в них все одне тільки, що вони добрі. Всі іграшки, котрі ми робили з дітьми от за 32 роки, жодної ляльки сердитої нема. Навіть Баба Яга у нас була смішна така. Що в планах створити ще? У мене дуже матеріалу багато, але дуже мені багато років. Мені не вистачить життя, щоб той матеріал використати, котрий нарешті з'явився. Цей матеріал підштовхує. Можна, я дивлюся, можна це зробити, це зробити, це зробити. Бог щось в руки дає. Наталя Діденко – лікарка, яка поєднує дві спеціалізації. Одразу після закінчення університету жінка почала працювати патологоанатомом, а згодом освоїла професію дерматолога. Як працювати лікарем-патологоанатомом, Наталя Діденко розповіла у інтерв'ю нашим кореспондентам. У мене батько лікар. І я не знаю, це якось з 7 класу я вже точно знала, що хочу бути лікарем. Коли я закінчувала у 2012 році медуніверситет, я була взагалі дружанком і відповідно попала по розпреділення. І з патанатомів я одна стається. Ще кілька судово-медичних експертів. Пам'ятаю, у мене дуже чудово був вчитель по хірургії, відповідно, і він завжди нас брав на розтину. Він завжди мене настільки здивував професіоналізм, тобто наскільки грамотно, правильно все відбувалося, акуратно і чітко було сформульовано взагалі причина смерті, безпосередня причина смерті і зв'язок, тобто це все, тобто навести патогенез захворювання. Лікар-патанатом або патоморфолог 95-99%, а деяких навіть 100%, це робота з біопсійним матеріалом, тобто прижиттєва діагностика. Якщо оперують відповідно або видаляють, наприклад, родинку, її відправляють в лабораторію, в патогістологічну лабораторію, де працюють патологоанатоми, патоморфологи. Лаборанти з нього роблять препарати, і потім ці препарати ми під мікроскопом відповідно дивимося і ставимо. Це доброякісне, злоякісне. Якщо злоякісне, це якої степені злоякісне? Чи це первинна пухлина, чи це метастаз? Мені дуже повезло взагалі зі всіма моїми колегами через те, що коли важко щось зробити, в тебе є завжди з ким порадитися. В патанатомії в мене є дуже чудова завідуюча, всі мої колеги, коли треба допомогти, вони обов'язково допомагають. Мені з моїх знань вистачає рівно на 3 місяці, я вам чесно скажу.
через те, що збираються абсолютно якісь унікальні випадки, коли треба вдосконалюватися, далі далі розвиватися. Я навіть не можу перерахувати, скільки в мене курсів і скільки часто їх ми їздимо. Це надзвичайно важко. Навіть ті курси, які ми проходили, наприклад, якусь тему, все рівно ми постійно знову повторюємо. І, наприклад, є різного рівня курси. Є перший рівень навчання, коли ти просто вчиш, ти береш, тягнеш ці всі знання, які є. Потім, коли в тебе вже починають свої якісь наработки бути відповідно, так, ти вже починаєш з ними ділитися з колегами. Мене як лікаря-патологоанатома запрошували дерматологи Львова і виступали у них на конференції. Якраз морфогенез пухлин цей родимок. Тобто, як вони змінюються, в нормі змінюються на протязі життя. Через те, що щоб гарно знати патологію, треба гарно знати норму. Негативу більше, коли спрацюєш з живими людьми, відповідно, з іменно спілкуванням, коли приходять хворі люди. Їм боляче, їм багато, бо там більше негативу, набагато більше. А на розтині негативу – це як операція немає. Мені подобається, це унікальна професія, через те, що там треба багато думати і багато знати. Відповідно, в мене дві спеціалізації. Перша – це патоморфологія, патологічна анатомія, друга – це дерматологія. Я люблю дивитися і бачити, відповідно. Вона важка. Важка чому? Через те, що коли перед тобою лежить на скельці, перед тобою є життя людини. І треба точно встановити остаточний діагноз, чи це добро, чи це зло. Кілька разів на день виникає розчарування, скажімо так. Але просто коли ти дивишся вдячні очі пацієнта, коли ти дійсно допомагаєш, оце дає взагалі наснагу працювати і розвиватися. У Гнатюк арт-центрі відбувся майстер-клас з вітражної техніки. Учасниці власноруч розписували скляні вази. Обратіть увагу, що вазу її можна крутити. Тобто, якщо у вас якийсь момент, ви забили або упустили. Ви можете перевернути вазу, як вам удобно. Дивилась в інтернеті майстер-клас, але якось не наважувалась, тому що це серйозна робота, це треба знати, як працювати. І ось моя подруга знайшла в інтернеті, що є в Житомирі майстер-клас, і запропонувала мені поїхати. І я вирішила, чоловік мені вирішив зробити подарунок на свято і привіз в Житомир з Бердичева на майстер-клас. Пастелю малювала, я вже декілька разів ходила. І тут побачила цей майстер-клас і вирішила спробувати. Майстриня буде розповідати, як це робиться, і ми поступово будемо робити. Це нове, по-перше. Ну і взагалі це фантазія розвивається. У нас майстер-клас по розпису вази у вітражній техніці, але ця техніка не зовсім класична, тому що вона буде з моїм авторським почерком. Ми будемо використовувати вітражні фарби, спеціальні контури для скла. Взагалі ця техніка, вона не дуже складна, тобто її може опанувати навіть дитина. Але для того, щоб добитися класних результатів, повинно багато працювати і напрацьовувати свій власний стиль. Для початку потрібен лише настрій, натхнення і все, більше нічого. Тому що ти можеш малювати навіть простим олівцем, можна зробити шедевр. Жінки приходять до нас за гарним настроєм, і ця атмосфера панує у нас в студії, тому ми хочемо, щоб насамперед жінки отримали ще якийсь досвід зобразотворчого мистецтва. Вітражний розпис – це дуже особлива техніка, яка дає можливості жінкам спробувати себе в образотворчій діяльності, надихнутися, стати кращими. 7 березня у центрі Житомира учасники творчого колективу обласної філармонії «Льонок» дарували житомирянкам квіти. Акція відбулася напередодні 8 березня. Як це було, бачили наші кореспонденти. Знай, купила я жменю, знай, зварила солоду. Там хлопці зліва повні квіточки. Переповна радість, весна, добро. Нехай в нашій країні теж отак, щоб країна співала кожного дня і життя наше нам співало. Знай, купила я чмель. Дуже ми щасливі, весна, сонечко і дуже нам настрій піднімає це все. Заманили квіти, інші море жду. А там жоди, а там жоди,
за наші кошти. Наш колектив був ініціатором, і наші хлопці вирішили привітати отак от наших жінок Житомира. Скільки було закуплено тюльпанів? 175 штук. І філармонія своїми коштами допомогла, і хлопці. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями та тимчасовими опадами. Вітер північно-західний від 5 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 до 2 градусів тепла, в день від 1 до 8 градусів. У Житомирі вночі очікується від 1 до 2 тепла, в день від 3 до 10 градусів із позначкою «плюс».